коаліцію? Ні, в коаліції ми не будемо. Кільком причинам, тобто, по-перше, ми вважаємо, що ми сьогодні маємо бути серверами суспільства в Верховній Раді. Ми маємо, власне кажучи, показувати коаліції на ті помилки, яка вона буде безперечно теж робити. А по-друге, ну, суто юридично, регламент коаліції не дозволяє позафракційним депутатам вступати в коаліцію окремішно, а тільки через фракції. А нас ми не будемо вступати в жодну фракцію, тому що у нас є суттєві ідеологічні розбіжності з усіма фракціями. Ну, але по цьому слід зазначити, що ми будемо працювати конструктивно в тому плані, що якщо якийсь законопроект нормальний, правильний, так, і ми з ним погоджуємося, ми бачимо, що суспільство таке вимагає, то ми будемо голосувати за. В незалежності від того, чи це коаліція пропонує, чи президент, чи кабінет міністрів, чи хтось інший. Якщо ж натомість законопроект якийсь неправильний, так, то ми будемо казати, що він неправильний, тому що раз, два, три, чотири, п'ять, а потрібно отак, раз, два, три, чотири, п'ять. До конкретні пропозиції будемо давати наші альтернативи, наші поправки до законопроектів, і будемо тоді доголосувати або проти, або утримуватись, подивимося, як буде ситуація. А тут такий формат. А скільки у вас буде депутатів? Семеро депутатів. Семеро депутатів. Семеро депутатів. Дякую. Дякую.